він дуже хотів потрапити в десантні війська. І він каже, якщо я вже йду, ну, на строкову службу, то я буду тільки десантником. Але, каже, мене не беруть. Я кажу, ну, то значить є інші? Ні, я буду десантником. І от теж він там ходив, домовлявся, здавав нормативи, перевіряв здоров'я постійно. І потім прийшов, він так радів, каже, ма, я десантник, все, я йду в десантні війська. Я лічу. Фу, ребята, я вообще не передать. Это просто круто. Это просто... Фу, не передать, ребята. Він так пишався, дуже боявся. Він мені писав, я так боюсь, це перший стрибок. А потім відео присилав і такий був щасливий. Каже, це такий адреналін. У мене, до речі, зараз мрія моя. Я зараз в Німеччині. Тут я не буду такого робити, але коли в Україну повернусь, я дуже хочу стрибнути з парашута саме, от відчути ті емоції, які він відчув, дуже хочеться. Першого він мені подарив, був маленький такий, але фото не пам'ятаю, є чи ні. Спочатку був маленький, а потім він зрозумів, що треба великі, і оце дарував таких мені. Я якось так невзначай сказала, що хочу кроліка. Наутро, це 7 ранку, тоді вихідний день був, дзвонить мені, виходь до під'їзду. Я виходжу, його нема. Бачу, коробка якась стоїть, я відкриваю, а там кролік. Подарував мені кроліка того. Скажи, Даша, привіт. Подарував мені ось це, досі з собою ношу, як на пам'ять. Він ще тоді сказав, що, може, це останній подарунок. Ну, я як тоді? Ну, кажу, ти дурак, що ти кажеш таке? Ти що мене переживеш? Спілкувались дуже рідко, йому було важко. Він більше телефонував друзям, тому що йому все одно хотілося пожалітися, да, і сказати, як воно важко, але мамі він цього не хотів говорити. І він не любив, ото, як правильно сказати, ну, соплі чи як. Коли я починала там синочку, ні. Він сказав, ма, давай все після війни. Все після війни, у нас була домовленість, він просто виходить кожен день в Інстаграм, в історію. Щось там пише, я бачу, я спокійна. Каже, вибач. Але, каже, мені треба вчитися, тому що, каже, з цими знаннями я поїду туди і буду, ну, мені треба працювати. Тому, каже, я не вийду до тебе, навіть якщо ти приїдеш. Ну, я його завжди слухалась. І вже коли 24-25 він мав уїжджати, 24-го він мені зателефонував, і ми, мабуть, години дві проговорили. Тоді він перший раз сказав, я боюсь іти на наступне завдання. Він погиб 12 сентября, ко мне пришли 15 сентября и сказали, что это ваш, но он без вести пропавший. И так как сестра в Германии, это все тесты ДНК, все это затянулось аж до декабря. То есть похоронили мы его 6-7 декабря. Под Маринкой прилет в окоп, он со своим товарищем, с которым он и ездил, и учился, и воевал, они вдвоем сгорели. У него очень много наколок на теле, и тело было обгоревшее, что даже по наколкам идентифицировать, ну, не могли никак.
то есть ждали. І вони писали, що ми не розуміємо, чому вам не кажуть, але Діма забув. Ну, я оце до останнього все одно чекала на цю експертизу, бо я мала надію, що вона не співпаде, що все ж таки якась помилка, може десь щось, якось. І після похорон я теж це цілий рік. Мене всі питали, чому ти не пишеш петицію? Я кажу, тому що написати це значить, ну, погодитись з тим, що його немає, я кажу, а я не можу досі погодитись з цим. Ну, вже написала. Взагалі, я знала, що він дуже хоче мати свій будинок. У нас ніколи не було свого будинку. Хочу мати свій будинок, хочу собаку. І сім'я, щоб була, і дітки. Я до сих пор не верю. Ну, не верю. Мы хоронили его в закрытом гробу. Кто там лежал? Ну, не видя, кого хоронишь. Ну, до сих пор не верится. Просто не верится. Просто что-то ждешь, что все-таки где-то в плену может. Ну, я до останнього не вірила, що це він. Тому що, ну, він був сильний. Він навіть в цьому плані, що... Ну, він віддав своє життя за нас, за те, щоб ми жили. І навіть там, я впевнена, що зараз на небі, він досі нас захищає і все це бачить. Ну, навіть трошки спокійно стало, що, ну, як я й хотіла, так. Звісно, шкода, що по смерті.